5000 гарячих обідів для тих, хто залишився без домівки. Соціальний ресторан «Перемога» щодня годує переселенців. Це благодійний проєкт, усі кошти на його створення – донати від благодійників. Таким чином вдалося назбирати майже 12 мільйонів гривень. На ці гроші можна щодня годувати людей протягом півроку. Саме стільки і планує працювати заклад. Аби відвідати соціальний ресторан, переселенці мають зареєструватися. Як подати заявку та чим годують – далі в сюжеті. Гаряченький супчик та пшенична каша з м'ясом. До них ще хліб та чай. Щодня соціальний ресторан безкоштовно годує переселенців, які вимушено переїхали до Дніпра. Меню закладу змінюється в залежності від дня тижня. Його розробляв нутриціолог, фахівець, який займається раціональним і збалансованим харчуванням. Кожного дня страви готуються, все видається гарячими. Чаї, борщ, сьогодні у нас суп з галушками, каша пшенична, філе куринне, у нас бурячок з салату. Із задоволенням наминає порцію шестирічний Ярослав. Разом з мамою Оксаною вони в червні приїхали з Харкова до Дніпра. Побачила у телеграмі групу, то й приїхали сюди. Перший раз приїхали, сподобалось. За своєю порцією прийшла й пані Жанна. Жінка евакуювалася з Добропілля, що на Донеччині. Нині проживає в гуртожитку. Розказує, готувати на загальній кухні не надто зручно, тому такі обіди – спасіння. Їжа гаряча, смачна, дівчатка дуже приємні, обслужують, добре, так що дякуємо. Аби якомога більше переселенців змогли поїсти безкоштовно, кількість обідів обмежена. Вона може приходити кожного дня, може через день. Ми так вирішили, тому що буває то злива або вибухи, і люди бояться виходити з дому. Тому можна на протязі 3 місяців прийти 14 разів. Соціальний ресторан силами волонтерів. З початку війни вони організували харчування та логістику, знайшли партнерів. Ми кормили людей гарячими обідами, тобто ми готували їжу в наших ресторанах-партнерах. Прийшла на думку ідея, що треба створювати якийсь соціальний ресторан, тобто щоб люди могли прийти, поїсти в зручний для них час. Заклад працює вже місяць. За цей час кухарі вже приготували 11 тисяч обідів. Годують з 11 і до 16. Аби відвідати ресторан, гості мають зареєструватися. Це можна зробити в телеграм-боті «Перемога» або офлайн на місці. Анастасія Вільхова, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».